Запорізькі рятувальники намагаються приборкати пожежу у місцевому автосалоні. Вогонь спалахнув одразу після того, як росіяни вчергове обстріляли обласний центр. Ворожі ракети забрали життя однієї людини. Загинув охоронець, який в момент влучання ракети був на роботі. Йому було лише 45. Він недавно працює у нас, ще був на іспитальному срокі. Сам автосалон перетворився на руїни. Працівники, які ще зранку збиралися на роботу, тепер разом із директором розбирають запали та вимітають скло. Склад запасних частей згорів повністю. Тобто запасних частей там було порядка 2 мільйонів гривень. Це вже вторая потеря у нас в початку повномасштабного вторження. Да, ми потеряли об'єкт Маріуполя. У довколишніх будинках вибуховою хвилею потрощило балкони та позносило шибки. Коли стався обстріл, Тетяна була на вулиці і чим душ мчала додому. Воно як тут десь ударило, я не поняла де, тільки побачила фейерверк, на коліна стала, потім почала бігти додому. Сиділа з сім'єю в коридорі, поки були всі вибухи. Вікна повилітали, я не бачила, що робиться, мені було дуже страшно за сім'ю. Останнім часом окупанти щодоби тероризують запоріжців. У цей будинок ракета поцілила 2 дні тому. Внаслідок обстрілу обвалився під'їзд. Під завалами опинилися люди. Наразі відомо про 8 загиблих. Постраждали ще 8 мешканців багатоповерхівки. Рятувальники та комунальники і досі тут розбирають завали. Про мирне життя, яке колись вирувало у цьому будинку, нагадують фотоальбоми, які зараз в бруді та засипані пилом, книжки та годинник, який тепер зупинився. Місцеві жителі прибирають скло, сміття та потрощені речі у власних квартирах та під'їздах. І з жахом згадують, як пережили ту ніч. Грохнуло так, що я зрозумів, що треба біжати швидко. Шум такий стояв, що зрозуміло, що грохнув дом. А когда уже все соседи выскочили, там было все захаращено. Підтримують людей та рятувальників волонтери. Вони розгорнули намети з гарячими напоями та обідами. У нас суп з куркою та овочами. Зараз я покажу. Смачний. Ось курка, овочі. Гарячий? Гарячий, гарячий, звичайно. Бо треба гарячіше, є мікрохвильовка, підігріваємо. У самому будинку зараз немає газу, світла та води. Але в міській владі обіцяють, все відновлять, головне, що запоріжців не зламати. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».